Господь вознісся на небеса. На 40-й день після Христового Воскресіння християни в усьому світі відзначають свято Вознесіння Господнього. Ним завершують Великодні свята. Це останній день, коли у церкві вітаються словами «Христос Воскрес». Для віруючих свято Вознесенського храму села Рокосово – це ще й храмове свято. На свято Вознесіння ми ходимо всією сім'єю щорічно до церкви, тому що це дуже важливий праздник не лише для нашої сім'ї, а лише і для нашого цілого села. Тому для нас це таке сімейне свято, яке ми відвідуємо всією родиною, всією сім'єю і очікуємо до себе в гості багато гостів. Для нас свято Вознесіння є дуже одним з найвеликих свят, тому що як мої батьки посіщали цей храм, ми самі рукосівчани, я теж, мої діти ходять до церкви, ми молимося, знаємо багато молитвів заздалегідь, прибираємо хату, так, варимо обід. Так як це у нас храмове свято, то для нас воно є дуже важливим, тому що сюди приходять всі ті діти, які народилися і хрестилися в нашій православній церкві. До нас в церкву з'їжджаються з усієї України. Ви бачили і отці, це вже ученики нашого отця Степана. Тобто це і отець Віктор, який служить у Порошкові, це і отець Юрій, який служить у Криму. Це всі вихованці нашої церкви. Святкову службу з архієрейським візитом відвідав і преосвящений Симеон єпископ Угульський. Рокосово, говорить настоятель храму отець Стефан, об'єднує і згуртовує церковні громади Хущини, Виноградівщини та Іршавщини. У нас сьогодні на престольному празднику практично з різних куточків Закарпаття представлена і Перечинщина, це Мукачівська єпархія, і з Мукачева, і Тячівщина, і Хущина, і наші всі сусіди Іршавщини, Хущини. Рокосівський свято-вознесенський храм є популярним місцем паломництва. Кожної п'ятниці тут проводять службу святиням. У нашому храмі ще необичні три святині. Це мироточива ікона Спасителя, це необичне, нерукотворне зображення ліка зі сльозою на правому оці, стопи на камені. Урочисте богослужіння у цей величний день відвідав і один з благодійників храму, депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, хотіли б також відмітити і тих людей, які стараються зробити посильну жертву для храму, для благоустрою тут Свято-Вознесенському храмі, і відмітити їхні труди, знаючи про те, що вони збирають собі сокровища на небі, але церквою також відмічаються ті люди, які совершають ті добродетелі для святого храму. По славу Святої Православної Церкви Божої милостю, смиренний мат, митрополит Хуський і Виноградів. Аксіо! Святкова літургія зібрала у храмі надзвичайно багато дорослих і дітей. Віряни говорять, що богослужіння сьогодні і справді було особливим. Можу вам сказати, що я відвідувала літургії і в Києво-Печерській лаврі, і в Почаївській лаврі. То наша літургія пройшла на дуже високому духовному рівні.